Продовжуємо ефір «Або СТВ». У нас у студії Дмитро Співак. Завершили ми тему так легалізації. Ну, поставили почули три крапки. Почули да, вашу думку. Принаймні. Так. Зараз... Так, на фоні, Дмитро вважає, що на фоні недовіри до інститутів влади, поки ну, це питання не на часі. А давайте поговоримо дійсно тепер про довіру до такого органу, як Верховна Рада. От Верховна Рада це на цього тижня вона такі героїчні вчинки зробила. Там, три кодекси, пенсійну реформу. Сьогодні... Так, згуртувались так народні так, просто депутати. Ж... Героїчно. Тим більше ми добу, здається, жили під впливом того, що змінили КПК. Навіть тут спілкувався з експертами, що за 3 місяці, за 6 місяців неможливо розслідувати справи. Я взагалі вважав, що за 3 місяці це вже можна не реєструвати справи, якісь там побутові, всі речі можна. І це покращить статистику тоді по злочинності. Але сьогодні комітет дав роз'яснення, що виявляється, ми все не так зрозуміли. Що не так комітет, не така була редакція поправки Лозового. Ну, а відповідно, стенограми не було. Щось довести. Це ж трагедія наша. Ми завжди от не так розуміємо те, да, що робить влада. Ось ця трагедія між нами стоїть, таке все. Вони намагаються щось зробити корисне, а ми їх не розуміємо. Ми говоримо щось одне, а вони нас не розуміють. Так і живемо. От бачите, ніби й добре зробили, що підмінили. Ну, як підмінили. Ні, це шулерство. Да, це юридичне шулерство. Це не державність, до речі, про що ми говоримо. Це маніпуляції, це наперстничество. Я не знаю, як це сказати. Тому я взагалі трохи хвилююсь за наших депутатів. Вони такий темп взяли, да, на чолі з нашим геніальним спікером Парубієм. Я взагалі дуже полюбляю на нього дивитися, підкреслюю, не слухати його, це окрема тема, а дивитися на нього. Да. І слухати такий темп, такий марафон, да? Марафон законів пішов, хтось сказав, а Марк Твен, по-моєму, говорив, що нема кінця законам і нема початку їх виконання. От те, що відбувається зараз, тобто кількість і таке інше. І я навіть сьогодні зранку сформулював от в одній фразі все те, що відбувалося стосовно прийняття так званої судової реформи. Це не є судова реформа, це там багато великий поправок. Закон, да, поправок там до різних кодексів. Треба бути виключно професіоналом для того, щоб давати якісь свої оцінки. Тобто, що стосується цього закону, пенсійний. Там прийняття пенсійної реформи, таке інше. Тобто я сформулював таким чином. Пан Парубій дав старт, принаймні я так вважаю. Тобто, такий, знаєте, забіг за особистою пенсією, тому що це буде дуже важко зробити, можна не догнати. Да? І такий біг по колу за правосуддям. Причому добігуть до фініша, я так думаю, не всі. Причому не тільки за правосуддям. Ось такі 2 дні в нас вже були. Якщо серйозно, то все, найбільш головна риса от этого закону, який прозвали судова реформа, це те, що президент підпорядковує собі так чи інакше Верховний суд України. І це, на мій погляд, головний контекст всього цього великого закону. Там є багато цікавих речей, і те, про що ви, Василь, говорите. Ні, да? Наразі, якщо говорити про призначення суддів, то тепер м'якше декларативно задекларували, що президент навіть не втручається в цей процес. Да, тільки підпис його останній. Тільки підпис останній. Слухайте. І сказано, що на протязі 30 днів має підписати. Тобто, ну, це дещо прогресивніше, ніж було раніше. Ну, ви розумієте, да? Тобто говорити про узурпацію, що ви розумієте, Василь, що ми живемо в тому ментальному колі, в якому ми живемо, да? І будь-який суддя, який виховувався в цих стінах, в цій країні, вони ж всі судді не з'являться до нас з Марса, вони ж не прилетять, і зі Швейцарії до нас не прилетять. Це всі наші люди. Вони сьогодні дуже чітко розуміють, ага, так чия підпись остання? Хто приймає рішення? Ага, він приймає. Все, він головний. Ну це відсутність політичної культури, по-перше. Це постійна залежність судової гілки влади від політичного устрою країни, це по-друге. І тому я б зараз, ну от з вашого дозвілу, ми можемо достатньо довго дискутувати навколо... Ви часто не спостерігали за перебігом конкурсу до Верховного суду? Можливо, там якісь одеські ваші земляки, якісь персонажі? Ви ж приймали участь в конкурсі, Василь. Ні, от якраз Верховний. Слухайте, ви ж приймали участь. Конкурс був дуже цікавим, насправді, я там за ним спостерігав. Так. Там різні є персонажі. Є такі, від яких дійсно, ну, думаю, що зміни, напевно, будуть. Цікаві молоді адвокати.
Але є такі персонажі, на якому, як то кажуть, ну, клима нема де ставити, тому що, ну, в принципі, ну, всіх вже знаємо за тривалий час. І там нам не чим закінчилося? Ми не набу, щоб комусь щось доводити. І чим закінчилося? Є певна репутація. Є і ті, і ті. Чим закінчилося? І чи поки немає результату остаточного? Є 111 фактично кандидатів. Мені здається, там чи 7, чи 9, по ним ще питання не вирішено. Там є рада доброчесності. Ну, але як мінімум на 100 людей буде подання, готове подання на президента. Я просто вас питаю, чи є можливо, якщо ви слідкували за передним конкурсом, якісь одеські одіозні персонажі, які прийшли, яких ми тут в Києві не побачили часу? Чесно кажучи, не знаю. Я не цікавився настільки цією темою, тому що не дуже думав про те, що саме там от на цими днями буде прийняти ці закони, таке інше. Але зараз я би безумовно поцікавився. Але я думаю, що, знаєте, неможливо, як колись говорили, що неможливо збудувати там комунізм в окремо взятої країни, так і мені здається, неможливо реформувати щось окреме, коли вся система правосуддя прописана таким чином і виконується таким чином, ну що ми тут будемо один від одного скривати? Ну все це погрязло в корупції, да, знизу доверху або зверху донизу. Тому, коли ми говоримо про реформу, то треба говорити про зміну системи виховання, системи призначення, системи виконання своїх обов'язків і, головне, системи відповідальності за те, що ти там приймаєш ті чи інші рішення. Подивимося. До речі, там дуже є цікавий такий момент ще в цієї так званої судової реформи. Це те, що дуже сподобається, наприклад, я так думаю, сподобається або повинна сподобатися чиновникам. Тобто, якщо ви все майно перепишете на дружин або тещ, або якихось цікавий родичів, все. І тому я, слухайте, а ми з вами про що говоримо? Ну, навіть це може бути така норма права в будь-якій європейській демократії. Її не може бути взагалі. Ну, взагалі, її не може бути, тому що так бути не може. Тому що це лазейка, да? Це така прірва для держслужбовців. Вчора була, да? була вчора поправка, обговорилася поправка стосовно скорочення сроків до судового. 3 чи 6 місяців. Да. Зараз вже є роз'яснення, що насправді 12-18 місяців, фактично, ми знову не зрозуміли їх, да? Ну, не зрозуміли, скажімо так, це вже дали цьому оцінку, та це я поправили. Взагалі але не поправили, все розумію, але поправили воно... тільки це, поправили тільки це. Тобто, ну, фактично... тому що це мене знайшло свій резонанс такий сильний дуже в суспільстві. Ну, серед правоохоронців, ну, просто шок, тому що насправді... Закривати всі справи. Більш-менш серйозна справа, про яке відновлення довіри до банків можемо говорити, якщо ми жодну справу, ну, не зможемо розслідувати, тому що, ну, за 6 місяців, ну, я знаю справу, по яким експертизу треба замовляти там, ну, в черзі стояти, тим більше зараз після нових кодексів, коли фактично монополія державних експертів, то там черга буде. На державну експертизу це буде, ну, знову ж, півроку, а ти за півроку маєш справу дослідити. До речі, про чергу ще один там контекст. Бачите, ми в ході дискусії, тобто, згадуємо якісь моменти. Слухайте, це величезний закон, там 800 сторінок, тобто, так. Ну, це для початку, я думаю, що дві треті депутатів взагалі не читали. Можна по розуму, да? Просто брати окремий передачу. Безумовно. Та, і там цікавий ще один такий фрагмент, дуже теж недемократичний, на мій погляд. Тобто, дається право суду зараз не допускати до залу судового засідання, да, людей, якщо місця в залі будуть зайняті. Ну, цю поправку, здається, прийняли чи ні? З однієї сторони можна робити фотофіксацію, відео, все це от те, що раніше на заповняєш суду, залом своїх людей. Тобто тут законодавець пішов на зустріч, а з точки зору, якщо не бракує місць, то тоді... Ну, тобто тут граємо, тут рибу завертаємо, так інше. Компенсували. Оскільки поряд зі мною дуже чарівна жінка, я дозволив собі все ж таки повернутися до теми дружин та майна. Це важливо вам, мабуть, коли-небудь. Слухайте, я раніше ніяк не мог уявити собі, ну чому всі дружини високопосадовців, політиків, такі чиновні, заможні, такі заможні, і головне, чому вони всі такі талановиті? Ну як не дружина, вона бізнесмен. Як не син, ні донька, 17-18 років. Ну просто, знаєте, ну Ілон Маск відпочиває. Все зараз я розумію, про що йдеться. Тобто зараз всі чиновники будуть бідні, всі їх дружини, тещі та інші родичі будуть дуже багаті. Скажіть, Василь,
повертаючись, да, до теми правосуддя. Ця норма дещо протирічить дійсно принципу електронному декларуванню, тому що не зрозуміло, за чим треба було вимагати електронне декларування, якщо зараз ця норма. Ну, я надію, що от опублікують вже закони, ми зрозуміємо, що ми так зрозуміли, що не так. І тоді вже буде така фахова дискусія, тому що от ми вчора дійсно там з одним експертом розпиналися, от разом з Мариною, там сотрясали повітря, а вийшло, що насправді якісь речі і не так ми зрозуміли. І знову ж таки, електронний суд вводиться, тобто ти маєш отримувати повістку через електронний суд, а якщо ти її не побачив в електронному вигляді, то ти не ознайомлений з цим. Це дуже особливо для наших бабусів та дідусів. Ось я так бачу, як вони суд, хочуть. Ні, послухайте, ні. Ми говоримо про судову гілку влади, про судову систему, так не можна говорити. Послухайте, дуже багато судових позовів є просто від громадян України до там, ну, обленерго, облгазів, там, місцевих органів влади, держадміністрації, такі інші, такі. От так і бачу я, як люди пенсійного віку починають там переписуватися в електронному режимі і таке інше. Там ще є одна закавика така, практично в цьому аспекті. Тобто вона вже навіть спеціалістами названа таким чином. Хочеш, чи якщо ти хочеш судитися, плати гроші. Да? Тобто, це ми говоримо про доступність правосуддя. Да, воно дійсно стало зараз менш доступним, тому що система вибудована під адвокатів. Адвокати, в принципі, десь плюс-мінус задоволені реформою, але також чекають тексту, як і всі. Тому що ну, тобто, це посилює тобто їх роль. Вони я вже не кажу про монополію. Більш потрібні, ну, по-перше, монополія, а по-друге, багато речей, я скажу так, для тих, хто розбирається в праві, багато тонкощів, тому така історія. Ну, я думаю, ми давайте знову прервемося на невеличку паузу. Так, і у нас ще одна частина.